Що пам'ятали? У Черкасах мама пенсіонерка загиблого бійця 95-ї десантно-штурмової бригади Руслана Герасимова принесла волонтерам 10 тисяч гривень. Гроші стали її внеском на безпілотники. Руслан загинув 17 вересня на Донецькому напрямку. Пані Катерина хоче, щоб у бригаді пам'ятали про Руслана. Каже, що їй важко розбиратися з QR-кодами, тому гроші принесла волонтерам, яким довіряє. Кошти, які ви передали, в скринічці знаходяться, ми їх обов'язково. Я вам вірю. Мій синок служив в 95-й бригаді. Я хотіла допомогти. Всі допомагають. Ну як це? Там моя дитина служила. Мені буде легше, так. Да.